Кеннет Грем. Вітер у верболозі. Частина 1. Розділ Перший Високий берег. Таки добряче потрудився Кріт у своїй маленькій оселі. Бо настала пора весняного прибирання. З самого ранку він підмітав підлогу, витирав ганчіркою пилюку. Чистив приступки на сходах та стільці, білив вапном стіни. Порався так, аж пилюки понабивалося йому в очі й рот, а чорне хутро геть заплямилося вапном, та ще й спинку ломило, і лапки заніміли. А довкола буяла весна, і вгорі, у повітрі, і внизу на землі, навіть сюди, до його темної вбогої хатини. Донесла вона той дух божественного неспокою і невиразних прагнень. Отож, не дивно, що він раптом жбурнув щітку на підлогу і гукнув «До дітька! от ще мені, цуру йому тому прибиранню. Та й подався геть із хати, навіть куртку забув натягнути. Щось владно кликало його нагору. Кріт пірнув у вузький стрімкий тунель, зовсім не схожий на ті мощені ходи якими лазять звірята, що мешкають ближче до неба та сонця. Він рив, копав, шкріб, дерся, тоді знову дерся, шкріб, копав, рив, завзято працюючи маленькими лапками і бурмочучи Нагору, скоріше нагору!». Аж врешті гоп, мордочка виткнулася до сонця ще мить і кріт покотився по теплій луговій травиці. Ото розкіш. мовив він до себе, це тобі не хату білити. Сонце обдавало теплом його хутро, лагідний вітерець обвівав розпашіле чоло, а дзвінка й радісна пташина пісня лунала, здавалося, надто гучно, бо його слух притупився від довгого підземного відлюття. Миттю скочивши на всі чотири лапки, сповнений радості життя та захвату від самої весни. Без усякого там прибирання він помчав лугом, поки не опинився біля дальнього живоплоту. Стривайно! гукнув йому від перелазу старий кінь. Шість пенсів за прохід через приватне володіння. Але Кріт тільки кинув на нього нетерплячий, зневажливий погляд і гайнув уздовж огорожі повз інших кроликів, що повитикалися зі своїх нірок на той галас. Цибулячий соус, цибулячий соус, не втерпів він, щоб не подражнити їх, і перш ніж вони змогли придумати щось путнє у відповідь, зник з очей. А вони тоді почали сваритись між собою. Який же ти дурень! Чом ти не сказав йому? А чому ти сам не сказав? Треба було нагадати йому. І таке інше, як воно завжди буває. Та певна річ було вже запізно Крота й слід загув. Усе навкруг здалося надто гарним, щоб бути схожим на правду. Кріт завзято гасав по луках, обминав огорожі, перетнав чагарі і повсюду бачив те саме. Пташки мостять гніздечка, квіти розпускаються, листочки прокльовуються з бруньок, і все радісне, чимось захоплене, сповнене снаги. І Кріт, замість того, щоб слухати докорів сумління, його нашіптувань, а як же з побілкою. Відчував лише як то весело, серед усього цього клопоту бути єдиним неробою. Що не кажи, а у вільний день найкраще, певно, не те, що сам відпочиваєш, а те, що бачиш, як ревно працюють інші. Йому здавалося, що більшого щастя й бути не може, коли він після отого гасання опинився раптом на березі повноводної річки. Досі кріт ще ніколи не бачив річки цього лискучого, звивистого, пружнотілого звіра. Насмішкувата й задьориста, вона біжить, хлюпає хвилою, підхоплює все, що тільки може, а потім кидає, сміючись, і вже затіває нові пустощі, а то вгамується на мить, а тоді знову закрутить і вже не відпускає. Все танцює й тремтить у виблисках, мерехтіннях, в іскорках світла, шародінні й вируванні, гомоніні булькотінні. Річка приголомшила крота, зачарувала. Він дріботів берегом, як дріботить заворожена мала дитина біля дорослого, коли той розповідає їй щось дуже цікаве. Нарешті кріт стомлено сів біля води, а річка все гомоніла до нього, вела й далі у ту оповідь найкращу у світі, яку несла самих надр землі, щоб, зрештою, переповісти безмежному, невтолимому морю. Так сидів він на морішку і дивився через бистрину. Раптом в очі йому впала маленька темна діра на протилежному березі, над самою водою, і аж замріявся кріт, який то, певно, гарний притулок для невибагливого звіряти, що полюбляє затишне прибережжя, недоступне для паводка і далеке від гамору та куряви. Коли враз помітив, як щось маленьке і блискуче мигнуло в тій нірці, зникло, тоді знову блимнуло, наче крихітна зірочка. Та навряд чи зірка могла б бути в такому непідхожому місці, а як на жука світлячка воно було надто мале і яскраве. А потім Кріт заважив, як воно кліпнуло до нього, і цим виказало, що то око, а тоді довкола ока почала вимальовуватися мордочка, як ото рамка довкола картини. Гостренька брунатна мордочка з вусами, поважна, кругла мордочка. І знову той зблиск у оці, що найперше привернув його увагу, маленькі гарні вушка і густе, шовковисте хутро. Та то ж водяний щур. Звірята застигли, обережно розглядаючи одне одного. Привіт, кроте. гукнув водяний щур. Привіт, щуре, озвався й Кріт. Чого не перебираєшся сюди? за мить спитав щур. «Х -х, легко сказати, перебиратися. Кріт аж трохи образився, він був вперше опинився біля річки і знати, не знав, як тут собі зарадити. Щур мовчки нахилився, відв'язав мотузок, потім потягнув до себе і легенько ступив у човник, якого Кріт попервах і не помітив. Човник, блакитний зовні і білий у середині, був якраз на двох, і Кріт одразу прикипів до нього серцем. Хоч і не розумів ще, яка ж човна користь. Щур наліг на весла, швидко перетнув річку і пристав до берега. І Кріт, зойкнувши від захвату, несподівано для себе опинився в справжнісінькому човні. Який щасливий сьогодні день! вигукнув він, коли щур, відштовхнувшись від берега, знову сів на весла. А знаєш, я ще ніколи не плавав у човні. Хм, та невже? Щур аж рота роззявив з подиву. Ніколи в житті ти не ніколи не плавав. Ну й ну, що ж ти тоді робив? Ет, хіба те порівняєш з оцим чудом, зніяковів Кріт. Зручно умостившись на кормі, він обводив замилуваним оком м'якенькі лавчини, і весла, і кочети, і все інше дивовижне човнярське спорядження. Човник легенько колисав його, і кріт міг заприсягтися, що нічого кращого на світі й бути не може. Чудом кажеш? Та ні, це не чудо, а найголовніше в житті, поважно мовив водяний щур, налягаючи на весла. Повір мені, юний друже, ніщо, ну, анічогісінько не може дати такої втіхи, як просто побавитися з веслами. Просто побавитися, мрійливо він вів далі. Побавитися з веслами, побавитися. Ой, дивися, щуре, раптом скрикнув Кріт. Та було вже пізно, бо човник з розгону врізався в берег. Замріяний, щасливий веслувальник, упавши шкереберть, лежав на дні човника і сукав ногами. Побавитися з веслами або під веслами, незворушно ще й з лагідною усмішкою вів далі щур підводячись, у човні, чи за човном немає значення. Справді, ніщо тут не має значення в цьому вся штука. Вирушаєш куди ще ні, добуваєшся до мети чи потрапляєш у зовсім інше місце, а чи й зовсім нікуди не добуваєшся. Так чи інакше ти при ділі, хоча ніби то нічого особливого не робиш, а якщо й зробив щось, усе одно всього не переробиш. Робота завжди є, і ти можеш братися до неї, як забажаєш, але краще б не робити нічого. Слухай, якщо в тебе сьогодні немає якогось пильного діла, чому б нам не прогулятися вниз по річці? Часу у нас вдосталь. Кріт на радощах аж ніжками захвицав, потім вдоволено зітхнув на повні груди і, пойнятий безмежним блаженством, відхилився на м'яку спинку сидіння. Чудовий сьогодні день, мовив він. Ну, тоді їдьмо, хоч зараз. Зачекай хвильку, відповів щур. Він прив'язав човника, видерся до своєї нірки і незабаром з'явився знову, згинаючись під вагою кошика туго напакованого їжею. Щур опустив кошика в човен і звелів кротові запхай його собі під ноги. Тоді відв'язав човна і сів на весла. «А Що там у коші?» – спитав Кріт. Його розпирала цікавість. Холодне курча, кинув Щур. Холодне м'ясо, копчений язик, шинка, солоню, огірочки, салат, французькі булки, риба, шпинат, імбирне пиво, лимонадна содова вода. Годі, годі. у захваті скрикнув Кріт. То вже забагато. «Хм, Ти гадаєш? поважно запитав щур. Це лише те, що я, звичайно, беру на невеличкі прогулянки. Інші звірята завжди дорікають мені, що я скнара, і усе дуже задрібно краю, щоб, мовляв, надовше стачило». Кріт ще ніколи не чув такого довгого слова, захоплений новим незвичайним життям. Він весь поринув у нього і немов сп'янів від усіх тих зблисків та брижів, пахущів і звуків, від сонячного буяння. Він черкав лапкою сліди на воді і ніби снив наяву. А водяний щур, як той годиться доброму хлопцеві, незворушно змахував веслами і намагався не заважати йому. Мені страшенно подобається твоє убрання, друже озвався він за півгодини чи більше, як тільки трапиться нагода, я й собі хотів би замовити такий оксамитовий смокінг на щодень. Вибач мені, будь ласка, стрепенувся Кріт, майже через силу оговтуючись від своїх мрій. Ти напевно маєш мене за ночиму, але ж усе це для мене така дивина, то он яка вона річка? Саме ця річка, уточнив щур. А ти справді живеш разом з річкою, оце життя. Разом з нею, і при ній, і на ній і в ній, сказав Щур. Вона мені брат, і сестра, і тітонька, і товариство, і їжа та питво, і, звісно, купіль. Вона мій світ, і не треба мені іншого. Те, чого вона не має, чий варто мати, а те, чого вона не знає, не варто знати, Господи, чого ми тільки не пережили разом зима чи літо, весна чи осінь. Вона завжди сповнена радощів і тривог. Коли в лютому починається повінь, у моїх коридорах та льохах стає зовсім мокро, а до спочивальні крізь вікно тече руда водиця. І це мені аж ніяк не до вподоби. Та незабаром повінь помало спадає. Тільки залишає на стінах мул, що пахне краще, ніж кекс із родзинками, а очеред з водоростями забивають усі ходи, і я по них бігаю, мов по сухій перині, навіть ніг не замочу, ще й знаходжу там щось смачне та й взагалі чимало цікавих речей, що їх усякі не хлюї ненароком опускають з човнів. «А тобі не буває нудно. Наважився спитати Кріт. Весь час ти тільки ти та річка, і більше нікого, ні з ким і словом перемовитися. І більше нікого. Гаразд, не буду тебе розчаровувати, терпляче мовив щур. Ти тут новенький і певна річ всього не знаєш. Та берег нині такий заселений, що дехто навіть вибираються звідси. А взагалі це просто неподобство. Видри, зимородки, нирки, корібки – всі вони вештаються тут цілий день, ще й вимагають зроби для них те, зроби се. нібито у мене свого діла нема. А що он там? поцікавився кріт, махнувши лапкою у бік розлогих заплавних лук, що починалися від берега і тяглися аж ген до темної смуги лісу на обрії. Там, та то ж і є старий ліс. Відказав щур, тільки ми, бережани нечасто ходимо туди. А ті, хто там живе, вони, вони хороші? спитав Кріт, трохи наче збентежено. Ну, спроквола відповів щур, от давай поміркуємо разом. Білочки то народ чудовий, кролики теж, щоправда, не всі, бо серед них трапляються всякі. Є ще там бурсук, він живе в самісіньких нетрях. І ні за які гроші не погодиться жити де інде. Добрий старий борсук, його ніхто не чіпає, бо хай тільки спробує, Значу, що додав він. А що хіба хтось хотів би зачепити його? здивувався Кріт. Ну, звісно, різні є звірі, якось невпевнено почав пояснювати щур. Куниці там тхори, лиси всякі, вони теж бувають нічого собі. У мене між них є добрі знайомі при зустрічі вітаємось і все таке. Тільки часом на них щось таке находить, та це кожен знає, і тоді вже ні, краще їм не довіряти, от що я скажу. Кріт добре знав серед звірят не заведено теревенити про всякі лиха, що можуть спіткати їх, ба навіть згадувати про це, тому перевів розмову на інше. А за старим лісом що? Там щось, наче, тьмяно синіє, нібито якісь пагорби або імла над містом, чи то просто хмари. За старим лісом розлігся широкий світ, пояснив щур. Але він не для нас із тобою, нам до нього зась. Я там не бував і не збираюся, та й тобі він ні до чого, якщо всі клепки маєш. І облишмо про це говорити. Прошу тебе. Стривай. Ось нарешті наш затон, тут ми й поснідаємо. Вони звернули з бистрини до тихої заводі, схожої на маленьке озерце. Зелені береги полого спускалися до води, брунатне коріння дерев таємниче звивалося під безмовною водною гладінню, а трохи далі за уступом греблі, де вирувало срібля стопінне безладдя, і де пліч опліч. І сірою громадою млина невтомно плюскало млинове колесо, простір повнився приглушеним, заспокійливим гомоном, в одноманітність якого, однак раз у раз впліталися якісь чисті бадьорі звуки. Від захвату кріт аж сплеснув передніми лапками і видихнув: Оце так-так! Оце ну! Щур пристав до берега, прив'язав човника, допоміг ще не крутові зійти на землю і витяг кошика з харчами. Кріт, як великої ласки, попросив дозволити йому самому розпакувати кошика. Щур охоче погодився, а сам задоволено простягся на траві. Тим часом його збуджений друг, розстеливши скатертину, діставав один по одному таємничі пакунки. І розкладав, як належить, усе, що в них було, і без угаву, тільки но перед його очима з'являлася нова страва, захоплено вигукував: Оце так. так. Коли все було готове, щур скомандував: А тепер, хлопче, налітай. Кріт охоче підкорився, адже він почав своє весняне прибирання, як годиться ще вдосвіта, і відтоді не мав у роті ані крихти. І стільки подій уже сталося з ним сьогодні, що, здавалося, наче те порання було давно, давно, багато днів тому. «На що ти там задивився? спитав Щур невдовзі, коли вони замрили черв'ячка, і кріт хоч ненадовго міг відірвати погляд від скатертини. Я задивився, сказав Кріт, на смугу бульбашок, що рухаються по воді. Ото потіха. Бульбашки. Ого. вигукнув щур і радісно заплескав у долоні, наче вітаючи когось. З води вигулькнув широкий лискучий писок, а тоді й сам видра вискочив на берег і став обтрушувати воду з хутра. Не нажери, докинув він, скоса зиркнувши на їжу. Чом мене не покликав щурку?» Та так уже вийшло, пояснив щур. До речі, знайомся, мій приятель кріт. Дуже, дуже приємно, мовив Видра, і вони одразу стали друзями. Такий шарворок повсюди, сказав Видра, неначе весь світ висипав на річку. Я умисне втік до цього затону, щоб мати хоч хвильку спокою. Аж нате, ви, хлопці. А втім, перепрошую, я, бачите, зовсім не хотів вас образити. Раптом ззаду почувся шурхіт. Він долинув від живоплоту, де грубим килимом вкривало землю торішнє листя. Смугаста голова на міцній шиї висунулася з кущів. До нас, до нас, любий борсуче, загукав щур. Борсук стопив трохи вперед. «Хм, товариство. буркнув він, повернувся спиною і зник. Оце такий він у нас, зауважив розчарований щур. Просто терпіти не може громади. Отож сьогодні ми вже його не побачимо. А скажи, хто ж там іще об'явився на річці? Та хоча б жаба об'явився, відповів Видра. На своєму хваленому, новому гоночному човні. Куди там Новісінький веслярський костюм, усе з голочки? Щур з видрою перезирнулися і засміялися. Пам'ятаєш, ще недавно для нього нічого не існувало, крім яхти, сказав Щур. А тоді вона йому набридла, і він ударився у веслування. Отак би тільки веслував та веслував цілими днями без перепочинку, такої наробив веремії з тим веслуванням. А торік завів собі був плавучий дім, то ми всі мусили гостювати в тому плавучому домі і удавати, ніби він нам страшенно подобається. Жаба збирався прожити в ньому все життя, отак з усім до чого не візьметься. Дуже скоро воно йому набридає і з'являється нова примха. І такий же хороший хлопець, задумливо докинув видра, але якби не оце його хить та хить у голові. З того місця, де вони сиділи, через острівець, було добре видно річкову бистрину. І саме цієї хвилини там з'явився гоночний човен. Весляр коротенький, опецькуватий, здіймав зливу бризок, розгойдував човна, але працював ревно. Щур підхопився і загукав до нього, але жаба, бо то був він, тільки заперечливо похитав головою і завеслував іще завзятіше. Якщо так гойдатиметься, то довго в човні не втримається, мовив щур і знову сів. А вже ж не втримається, хихикнув Видра. Я вам не розповідав про той кумедний випадок з жабою та шлюзовим начальником, а було так. Жаба. Якась заблудла муха одноденка гайнула на бистрину непевним кривулястим летом, мов підпилий дженджик, що вирушив полонити світ. Аж ось плюснула хвиля. Хлюб, і мухи як не було. Щас і видра. Кріт озирався довкола. Голос ще бринів йому у вухах, але місце на траві, де той вмостився, був так зручно, було порожнє. Ніде аж до самого обрію не видно було ніякого видри. Зате на воді знову з'явився ланцюжок з бульбашок. А щур щось мугикав собі підніс, і кріт згадав, що виховані звірята не висловлюють подиву, коли хтось із приятелів раптово зникає, хай навіть без видимої на те причини. Так, так, озвався Щур. Час, мабуть, і рушати, от тільки хто з нас краще спакує назад цей кошик. Відчувалося, що він не має особливого бажання братися до такої почесної роботи. Ой, будь ласка, дозволь мені, стрепенувся Кріт. Щур, певна річ дозволив складати харчів кошик справа не така приємна, як викладати з нього. Зовсім ні, але кріт ладен був братися до всього залюбки, та щойно він запакував кошика і міцно стягнув ремінцями, на очі йому потрапила тарілка, що нахабно визирала з трави. Довелося все робити вдруге. А тоді щур побачив виделку, яку давно б мав помітити. А понад усе треба ж, виявилося, що кріт весь час сидів на слоїку з гірчицею і зовсім цього не відчував, проте ніщо не зіпсувало йому настрою, і він, зрештою, щасливо довів справу до кінця. Сонечко вже хилилося до обрію. Щур був у замріяному настрої, і на шляху додому легенько працював веслами бурмочучи собі підніс якісь віршики і не дуже зважав на крота. Зате кріт був у захваті від смачного сніданку, від цієї прогулянки і від самого себе. Човник став для нього вже як рідний дім, кріт подумав про це, тепер йому не сиділося на місці, і він попросив. Щурику, дай мені трохи повеслувати, будь ласка. Щур усміхаючись, похитав головою. Тільки не зараз, мій юний друже. Доведеться почекати, доки ти трохи навчишся. Це не так легко, як здається. Кріт заспокоївся, але ненадовго. Його дедалі більше переймала заздрість до щура, котрий й так вправно й легко. Якийсь біс під'юджував його, що він міг би робити це анітрохи не гірше, він схопився і стрімко метнувся до весел. Щур, який мріливо дивився на воду, нашіптуючи собі свої вірші, від несподіванки полетів зі свого сідала шкереберть, тільки ноги майнули в повітрі, а Кріт урочисто сів на його місце і самовпевнено змахнув веслами. Стій, дурню! волав щур на дні човна. Ти ж не вмієш! Човна перевернеш. Кріт завзято закинув весла назад. І спробував з розмаху занурити їх у річку, але навіть не черкнув води, зате його ноги злетіли вище голови, а сам він опинився зверху на поверженому щурі. З переляку кріт рвучко схопився за борт і одразу шубовсть плюснувся у воду. Перекинутий човен плив собі далі, а кріт борсався у річці. Ой, лишенько, яка ж вона холодна та вода, ой, яка ж вона страшенно мокра, як гидко вона зашуміла йому у вухах, коли він поринав усе глибше, глибше, глибше. як привітно та лагідно глянуло на нього сонечко, коли він випірнув на поверхню, кашляючи і відпльовуючись. А який чорний розпач огорнув його душу, коли він удруге пішов на дно. Та ось чиясь міцна лапа схопила його за карк. То був щур, і він напевне реготав. Кріт не почув, а відчув той регіт. Він передавався через щурові лапи та пальці до його кротової шиї. Щур схопив весло і миттю просунув його кротові під пахву, далі зробив те саме з другим веслом, а потім, пливучи на спині, доправив свого бідолашного друга на берег. І посадовив той безпорадний, розм'яклий згусток розпачу на сухому місці. Витрусивши з нього воду і ретельно обтерши, щур мовив А тепер, друзяко, побігай на поберегу, висохнеш, зігрієшся, а я пірну за кошиком. І невдаха кріт, мокрий і засоромлений, бігав та й бігав, доки зовсім висох. А Щур тим часом стрибнув у воду, догнав човна, перевернув і помало притягнув свою плавучу власність до берега. Потім пірнув на дно, щасливо видобив кошик з харчами і вибрався з ним на берег. Коли всі приготування в дорогу скінчилися, Кріт, пригнічений і охлялий, сів у човні на своє місце біля стерна, і, ледве човен рушив, він, затинаючись, сказав тихо і схвильовано. Щурику, Мій благородний друже, вибач мені за дурість і невдячність, аж серце крається, як подумаю, що мало не втупив цей чудовий кошик. А вже ж, я справжнісінький йолоб, змилуйся наді мною, прости, і будьмо знову, як раніше. Та чого вже там, хай йому грець, весело відказав Щур. Що таке маленька купіль для водяного щура? Я ж у воді буваю куди більше, ніж не у воді. Тож не бери собі в голову всякі дурниці. Краще послухай, що я скажу. Чому б тобі й справді трохи не пожити у мене? Уселя моя проста і скромна, не те, що жабені хороми. Але тобі буде зручно. Я створю для тебе затишок, навчу веслувати і плавати, і невдовзі ти почуватимешся у воді так само вільно, як усі ми. Щур промовляв так доброзичливо і щиро, що крутові аж подих зайняло від зворушення. Він не міг і слова сказати у відповідь, тільки змахнув лапкою сльозину, другу, а делікатний щур відвернувся в інший бік, і кріт незабаром заспокоївся. Він навіть добряче вишпитав двох куріпок, які дозволили собі капкувати з його неохайного вигляду. Коли вони повернулися додому, щур запалив у вітальні камін і урочисто посадив крота в крісло навпроти вогню, приніс халат і капці, і аж до самої вечері розповідав йому всілякі річкові історії, що особливо хвилювали таке сухопутне звірятко, як кріт. Про греблі, про раптові повені, про стрибучу щуку, про пароплави, що викидають порожні пляшки. У всякому разі пляшки летіли, і якщо вже летіли від пароплавів, то слід гадати, ті їх і викидали і про чапель, як чваняться ті, з ким вони зволили побалакати, про пригоди на берегах ручаїв, про нічну риболовлю з видрою, про далекі прогулянки з борсуком, а потім була вечеря. Не вечеря, а розкіш. Але скоро кріт почав куняти, і уважливий господар мерщій відвів його до затишної спальні, де той уже за хвилину з насолодою заплющив очі у тиші і спокої, з приємністю відчуваючи, що зовсім поруч пестить під віконня кімнати його новий надзвичайний друг річка. Той день став для зможнілого крота тільки першим у цілій низці таких же чудових днів. І кожен з них був довший і цікавіший за попередній, бо довкола буйно квітувало літо. Він навчився плавати і веслувати, прилучився до всіх радостей і втіх, які дає бистра вода. Його чутливе вухо час від часу вже ловило дещо з того, що безогабно шепотів очеретові вітер. Розділ другий Широкий шлях. Щурику. сказав Кріт одного погожого літнього ранку. Якщо твоя ласка, я хотів би тебе про щось попрохати. Щур саме сидів на березі і наспівував пісеньку. Він її щойно склав і перебував ще в полоні віршування, забувши про все на світі, отож і не почув, що йому сказав Кріт. Сьогодні зранку він довго плавав на річці із своїми приятельками качками. А коли качки, як то в них заведено, ставали у воді сторч головою, він підпірнав до них і лоскотав їм шиї під самим підборіддям, якщо у качок бувають підборіддя, і вони мерщій переверталися, сердито відпльовуючись та обтрушуючи на нього воду спір'я. Бо хіба ж висловиш усе, що накипіло, коли голова твоя занурена у воду? Зрештою, вони таки вблагали його, щоб забрався геть і зайнявся своїм ділом, а їм дав спокій. Отож щур подався собі, сів на бережку проти сонця і склав про них пісеньку, яку назвав Качина пісенька В мирній тихій заводі не шумлять вітри, там качки плескаються хвостом догори, гострі хвостики дрижать, тремтять жовті ніжки. Жовтих дзьобів не видать, занурені в річку. Під водою, де плотва плава, наче в морі, в темних заростях на дні качині комори. Всякий любить щось своє, нас вабить плескання, хвіст угору, дзьоб униз От самого рання. Десь під небом ластівки шугають. Раз, два, три, а ми тут плескаємось хвостом догори. Навіть не знаю, щуре, що й сказати про твою пісеньку, бо я не поет, обережно докинув Кріт. Він не розумівся на поезії і був байдужий до тих, хто в ній щось тямив, проте мав щиру вдачу. І качки теж, весело відповів щур. Вони кажуть, ну чому це кожен не може робити те, що йому подобається, коли подобається і як подобається, а не сидіти ото, як дехто на бережку, то лупати очима, підсміюватися і вигадувати якісь там віршики. Це ж безглуздя. От що кажуть качки. Що правда, то правда, цілком погодився Кріт. Ні, неправда, обурився Щур. О, гаразд, гаразд, неправда, то неправда. Заспокійливо озвався Кріт, але я хотів попрохати тебе ось про що. Візьми мене з собою в гості до пана жаби, я так багато чув про нього і страшенно хочу з ним познайомитися. А чом би і ні? сказав добродушний щур, миттю підхопившись і викинувши на сьогодні з голови всяке віршування. Витягай човна та й пливімо хоч зараз. До жаби в гості можна завітати коли завгодно, хоч би там що, він завжди вірний собі. Завжди привітний, завжди гостинний, завжди жалкує, коли гості розходяться додому. Певно, він чудова тваринка, мовив Кріт, стрибаючи до човна і беручись за весла. тож, Він чи не найкращий споміж поміж нас? озвався Щур, уже зручно вмостившись біля керма. Такий простий, такий зичливий і лагідний. Може, не так, щоб дуже розумний. Але не всім же бути мудрецями. А ще можна сказати, що він такий же хвалько, як і Чванько. Проте душа у нього в нашого жабки все ж таки добра. Вони обігнули поворот річки, і перед їхніми очима постав гарний величний старий будинок з червоної, потемнілої від часу цегли. Від нього до самої води збігали добре доглянуті зелені газони. Це і є терем жаб, мовив щур. А он ліворуч, бачиш, де табличка приватне володіння, не причалювати. Там бухта, в якій стоять під навісом його човни. Туди причалимо й ми, а стайні його праворуч, нагорі, а попереду, там, куди ти зараз дивишся, бенкетна зала, теж дуже давня будівля. Наш жаба заможний, уселя в нього чи не найкраща в тутешніх краях, хоча ми жабі цього й не кажемо. Вони перетнули бухту, і кріт підняв весла, бо човен уже був під великим навісом. Тут вони побачили чимало гарних човнів, підвішених до бантин або поставлених на козли, але жодного на плаву. Та й уся ця стоянка була якась занедбана і пустельна. Щур Щурозирнувся довкола. Зрозуміло, пробурмотів він. Човне вже йому набридли. Він стомився від них, натішився посамен нікуди. Цікаво, яку нову химеру він собі вигадав. Ходімо, глянемо на нього, скоро ми про все дізнаємось. Друзі вилізли з човна і подалися навпростець через веселий, барвистий лужок. Довго шукати жабу не довелося. Він, дуже заклопотаний, сидів у плетеному садовому кріслі. На колінах у нього була розгорнута велика карта. Ура! відразу підхопився він, тільки но побачив їх. «От чудово! І палко потиснув лапки гостям, навіть не чекаючи, коли щур познайомить його з кротом. Які ви люб'язні. Він аж пританцьовував коло них. А я саме хотів послати по тебе щурику, суворо наказавши негайно доставити тебе сюди, де б ти не був. Ви мені конче потрібні обоє. Чим би вас почастувати? Заходьте в хату, перехопимо щось. Ви навіть не уявляєте, яке щастя, що ви приїхали саме зараз. Дай перепочити хвильку, жабчику. І щур мало не плачучи, плюхнувся у крісло. Кріт сів на сусіднє і чемно похвалив жабину чарівну оселю. Найкращий дім на всю річку. запально вигукнув жаба, і не втримався, щоб не додати. І не тільки на всю річку, як на те пішло. Тут щур штовхнув крота ліктем. І треба ж, що жаба це помітив. Він одвернувся весь червоний від обурення. На мить запала ніякова мовчанка. А тоді жаба раптом зареготавсь. Пусте, щурику, проказав він. Ти ж знаєш, я завжди так. А все одно моя хатка непогана, правда? Вона тобі й самому дуже подобається. Але облишмо про це, ви мені страшенно потрібні, ви можете мені допомогти, а це найголовніше. Мабуть, йдеться про твої гоночні човни, мовив щур, прибравши невинного вигляду. Гадаю, у тебе це виходить непогано, хоч ти, буває, часом і шубовснеш у воду. Якщо наберешся трохи терпіння та добре потренуєшся, то можеш. Тьо, човни! урвав його жаба і аж скривився від огиди. Дурні дитячі забавки, я вже забув і думати про них. Безглузде марнування часу. Ось що таке ваші гоночні човни. І мені дуже прикро бачити, як ви, любі хлопці, бо ж ви здатні подивитися правді в очі, витрачаєте стільки сил на це безцільне заняття. Ні. Я нарешті відкрив істинну цінність, єдину на світі варту уваги, справу всього життя. Хочу присвятити їй решту своїх днів. І можу тільки пожалкувати, що не один рік змарнував на всяку банальщину. Ходімо, любий щуре, і твій, шановний друг теж, якщо його добра ласка, до моєї стайні, і ви побачите те, що побачите. Вони рушили за ним до стайні, хоч вигляд у щура був дуже недовірливий. Жаба провів їх через каретню, вони вийшли у двір. І перед їхніми очима заблищала, як нова копійка, циганська халабуда на червоних колесах, пофарбована у канарково жовтий колір, відтінений зеленим. Ось, дивіться! вигукнув жаба, розчепірившись і гордо випнувши груди. Ось, де справжнє життя, в цьому візку. Широкий шлях! Курна дорога, ковиловий степ, пасовиська, зелені огорожі, положисті пагорби, хутори села, містечка й міста. Сьогодні тут, а завтра аж гендесь подорожування, нові враження, нові місця, захоплюючі краєвиди, цілий світ перед тобою. І небо край весь час відступає. Щоб знали, це найкращий з усіх візків, які коли-небудь будували у світі. Безперечно, найкращий. Залізьте в нього й погляньте, як там усе споряджено, то я сам сам придумав. Крота все це так захопило і схвилювало, що він притьмом кинувся слідом за жабою. І збіг по приступках у середину халабуди, а щур тільки пхикнув і залишився на місці, засунувши лапки глибоко в кишені. Там і справді було хоч і тіснувато, але дуже затишно: невеличкі ліжка, складений столик біля стіни, маленька плита, щоб готувати їжу, різні шухлядки, книжкові полички, клітка з пташкою. А ще горшки, сковорідки, глечики і чайники усіх розмірів та форм. Усе готове, врочисте оголосив жаба і витягнув якусь шухлядку. Ось бачиш, печиво, консервовані омари, сардини, все, чого душа забажає. Тут содова вода, там тютюнець, онде поштовий папір, шинка, повидло, шашки й доміно. Все до ваших послуг. Він теревенив, не вгаваючи, коли вони спускалися додолу. Найменшу дрібничку враховано. Ви самі впевнитесь, як тільки ми вирушимо в дорогу, а це буде сьогодні ж, відразу по обіді. Перепрошую, озвався Щур так повільно, мов би жував солому. Мені вчулося, ніби ти сказав ми вирушимо й сьогодні по обіді. Любий мій, добрий, дорогий щурику. Благально попросив жаба, не говори таким манірним та зневажливим тоном, бо ти ж чудово розумієш, що вам доведеться їхати. Я без вас просто не впораюсь, отож, будь ласка, не гарячкуйте і не сперечайтесь, бо цього я вже не стерплю. Гадаю, ти не збираєшся все життя сканіти біля своєї любої, обмілілої, запліснявілої річки або визирати з діри в урвищі. Чи сидіти в тому човнику, я хочу показати тобі світ. Я збираюся зробити з тебе справжнього мужчину, хлопче, мій. Мені не байдуже, відказав упертий щур, я не їду і край. Я хочу скніти біля своєї любої річки, визирати з діри, і сидіти в човнику, як досі. Більше того, кріт теж скнітиме зі мною і робитиме те, що і я. Правда ж, кроте? «А вже ж», – згодився вірний Кріт, я скнітиму з тобою щуре, і як ти скажеш, так і буде, так і повинно бути, хоч можна сказати інакше, може бути. А втім, я жартую, закінчив він з тугою в голосі. Бідолаха Кріт, життєва пригода, яка ж то була незвичайна для нього штука, і як же вона його хвилювала. Надто велика була спокуса. До того ж він з першого погляду вподобав цей канарковий візок та й усе його причандалля. Щур помітив, що з ним діється, і собі завагався він взагалі не терпів чийогось смутку та розчарування, до того ж любив крота і ладен був зробити все, щоб його втішити. Жаба уважно стежив за обома. Ходімо пообідаємо, дипломатично запросив він, і спокійно все обміркуємо. Нам зовсім не треба вирішувати поспіхом, мені навіть самому байдуже. Я просто хотів трохи розважити вас, хлопці. Живи для інших, ось моє гасло. За трапезою, а вона була певна річ і статечна, і незрівнянна, як і все у теремі жаб, жаба таки дав собі волю. Незважаючи на щура, він, мов на арфі, вигравав на кротовій недосвідченості. Велимовний від природи та ще пришпорюваний своєю буйною уявою, він так барвисто змалював принади майбутньої подорожі і радощі вільного життя на широкім шляху, що збуджений кріт від хвилювання мало не впав із стільця. І так воно вийшло, що невдовзі всім трьом уже здавалося, ніби та мандрівка справа вирішена і сама собою зрозуміла. Щур, у якого здоровий глуст і далі опирався, все ж дозволив своїй добрій вдачі взяти гору над розумними застереженнями, бо він не пережив би розчарування друзів, які вже будували всякі плани на кілька тижнів уперед, розписуючи собі в уяві все, чим вони займатимуться кожен день. Обернувши отак їх у свою віру, переможець жаба повів приятелів до широкого загону і звелів упіймати старого сірого коня якому без його згоди і на його превелике невдоволення, господар визначив найкурнішу роботу в тій курній мандрівці. Йому, звісно, більше подобалося гуляти в загоні, і він не зразу дався спіймати себе. Тим часом жаба вщерть напакував шуклятки усім необхідним повісив на стіни халабуди торби з сіном, вінки цибулі, всілякі кошики, та от коня нарешті впіймали і запрягли. І троє друзів вирушили в путь, жваво розмовляючи між собою. Хто заліз у халабуду, хто сів верхи надишло, хто чимчукував бік візка, як кому подобалося. День був пречудовий, навіть курява, яку вони збивали, мала розкішний солодкий запах. З рясних садів обабіч дороги до них озивалися веселим щебетанням пташки. Подорожні, що траплялися, Приязно віталися з ними і зупинялись, аби сказати кілька приємних слів про їхню незрівнянну халабуду, а кролі, сидячи біля хвірток своїх палісадників, тільки сплескували передніми лапками. Оце так-так, оце дивина! Пізно ввечері вже за багато миль від дому, стомлені і щасливі, вони зупинилися на вигоні, подалі від людського житла, пустили коня пастися. А самі скромно повечеряли на морюшку біля Халабуди. Жаба розводився про те, що він збирається робити в наступні дні, а зорі на небі ставали все більші та яскравіші. І жовтий місяць, що несподівано й тихо з'явився, наче ні звідки, приєднався до їхнього гурту, слухаючи розмову. Нарешті вони вклалися на ліжка в Халабуді, і жаба, потягуючись, сонно промовив: Що ж, добра ніч, друзі. Оце є справжнє життя для мужчини, а ви базікаєте про якусь там свою річку. Я не базікаю про свою річку, терпляче озбався щур. І ти це знаєш, жабо, але я думаю про неї, додав він, розчулено стишивши голос. Думаю, весь час. Кріт висунувся з під ковдри, намацав у темряві лапку щура і потиснув її. Я зроблю все, що ти захочеш, щурику. Зашепотів він. Давай втечемо завтра вранці, ще в досвіта, та й вернемося до нашої любої милої нірки над річкою. Ні, ні, ми будемо тут до кінця, прошепотів щуру відповідь. Щиро дякую, але я повинен бути жабою до кінця мандрівки. Його небезпечно залишати самого. Та ми недовго й подорожуватимемо. Забаганки в нього завжди скоро минають. Добраніч». Мандрівка справді скінчилася навіть скоріше, ніж сподівався щур. Від усіх денних переживань та свіжого повітря жаба спав так міцно, що вранці його, скільки не торсили, не могли добудитися. Отож Кріт зі щуром спокійно й розважливо взялися до роботи, і поки щур годував коня, розпалював багаття, мив після вчорашньої вечері посуд та готував сніданок. Кріт збігав до сусіднього села, а дорога не близька, купив молока, яєць і ще дечого, про що жаба, звісно, зовсім забув. І ось, коли все було зроблено, і обоє друзів сіли перепочити, бо таки стомилися, на світ божий нарешті вийшов жаба, свіженький та веселий. Він одразу ж зауважив, мовляв, куди легше й приємніше жити так, як вони живуть нині. Не знаючи всіх тих виснажливих клопотів і турбот, якими обтяжує домашнє господарювання. Потім у них була приємна прогулянка по трав'янистих пагорбах та звивистих лугових стежках, а спочити вони стали як і перша на вигоні. Тільки цього разу двійко гостей подбали про те, щоб жаба чесно виконав свою частку роботи, і як наслідок, другого ранку, коли настав час рушати. Жаба вже не виявляв захвату щодо невибагливості похідного життя, і зрозуміло поліз назад у ліжко, звідки його витягли силоміць. Шлях їхній, як і вчора, пролягав полями, вузькими стежками, і тільки десь надвечір вони виїхали на шосе, їхнє перше шосе. Ось тут і спіткало їх лихо непередбачене і нагле. Лихо, яке не тільки поклало край цій мандрівці, а й перевернуло шкареберть усе жабене життя. Вони безжурно прямували собі по шосе, кріт ішов поруч із конем і втішав його, бо той усе скаржився, що тільки він не має змоги веселитися, що на нього ніхто не зважає. Жаба та водяний щур чимчикували за Халабудою і розмовляли. Власне, говорив жаба, а щур тільки в ряди годи вставляв словечко. Ага, ясно. І що ж ти сказав йому? А сам думав про щось своє. Раптом десь позаду почулося слабке, неспокійне годіння, немов дзищала бджола. Вони озирнулися і побачили хмарку куряви, а посеред неї якусь рухливу цятку, що наближалася до них просто з неймовірною швидкістю. А з куряви вихоплювався дивний звук. Бі, бі, наче стогнало звірятко, що потрапило у сельце. Мандрівників усе те не дуже зацікавило, і вони повернулися були до своїх розмов. Аж тут, за якусь мить, так їм здалося змінився весь погідний краєвид. Могутній вихор налетів на них з таким шаленим свистом, що вони мерщі скочили в найближчу канаву. Оте бі, бі. Мідним дзвоном ударило їм у вуха, очі встигли помітити лише блиск дзеркал серед розкішного сап'яну та незворушного водія, що прикипів до керма, і велетенський лімузин такий стрімкий, що аж дух спирало, пролетів повз них. Здавалося, він ладен був за одним махом поглинути всю землю, весь простір. Вони лишились у густій хмарі куряви. Засліплені й безпорадні, а тим часом авто знову стало далекою цяткою і ще довго не вщухало оте бджолине дзижчання. Старий сірий кінь, який доти трюхаючи, мріяв про свій тихий лужок, у такому непередбаченому становищі, звісно, віддався природному порохові. Стаючи дибки і присідаючи, він поточився назад, і, хоч Кріт щосили тягнув його за вуздечку та вмовляв найлагіднішими словами. Візок сковзнув до глибокого рівчака край дороги. Ось він похитнувся, а тоді рознісся зловісний тріск, і чудова, канаркова жовта халабуда, їхня радість і гордість уже лежала боком у канаві, безнадійно розбита. А щур бігав по шосе туди й сюди, сам на свій відзбудження. Негідники. кричав він, потрясаючи лапками. Лобуряки, шибеники, ви ви лихачі задрипані. Це вам так не менеться! Я буду скаржитись, я вас по судах затягаю. Де й поділася непоборна доти туга за рідною домівкою. Він одразу ніби став капітаном канарково-жовтої яхти, яка під час регати сіла на мілину через зухвальство і нечесність іншого екіпажу. І тепер гарячково пригадував усі ті дошкульні та гострі слова, які йому доводилося кидати власникам катерів, коли ті пропливали так близько від берега, що піднятою хвилею заливало килими у його вітальні. Жаба сидів у пилюці посеред дороги, простягши ноги і втупившись туди, де зник автомобіль. Він важко дихав, але вигляд мав напрочуд тихий та упокорений, і тільки час від часу. Попискував Бі, бі. Кріт усе заспокоював коня, а коли це йому нарешті вдалося спустився в канаву до перекинутого візка. Вигляд у візка був жалюгідний. Стінки й вікна розтрощені вщент, осі геть погнуті, одне колесо відпало, бляшанки з сардинами розкотилися на весь широкий світ, а пташка у клітці жалібно пищала, благаючи випустити її. На поміч йому кинувся щур, але й удвох вони ніяк не могли підняти візок. Гей, жабо. гукнули вони. Може б і ти допоміг? Жаба ні пари з уст, він так і сидів посеред дороги, наче на почесному місці. Тоді вони пішли глянути, що там з ним. Той був у якомусь трансі. На писку блукала блаженна усмішка. Погляд прикипів до куряви від авто, яке все так сплюндрувало, тільки час від часу мугикав. Бі, бі. Щур поторсав його за плече. Допоміг би нам жабо. суворо проказав він. Незрівнянне, разюче видовище. пробелькотів жаба, навіть не поворухнувшись. Поезія швидкості. Ось він, справжній спосіб подорожувати. Єдиний спосіб подорожувати. Сьогодні тут, а завтра в наступному тижні, проносяться села, пролітають містечка і міста, Весь час нові обрії. Оце насолода. Ой, бі, бі. Ой, леле, ой, леле! Та не корч дурника жабо, розпачливо вигукнув кріт. І подумати тільки, я про цей гадки не мав, монотонно замріяно співав своєї жаба. Скільки змирнованих років, а я навіть не уявляв, навіть не мріяв. Але тепер, тепер я це знаю, тепер я все зрозумів, який же широкий, який уквічений шлях відкривається переді мною в житті. Які хмари куряви здійматимуться, коли я мчатиму з найзухвалішою швидкістю, скільки всіляких там халабуд, що трапляться мені на дорозі, а опиняться в придорожніх канавах, ото буде шлейф мого величного і нестримного пориву. Нікчемні халабуди, прості віски канарково жовті. Що з ним робити? звернувся кріт до водяного щура. А нічого, рішуче відказав щур, бо тут нічого не вдієш. Розумієш, я його давно знаю, це вже на нього найшло. Його опосіла нова химера, вони в нього на перших порах проявляються завжди однаково, ось як зараз. У такому блаженному марині він перебуватиме багато днів, і доки це триватиме, від нього годі чекати чогось путнього. Не звертай уваги. Краще ходімо та поглянемо, що робити з тією халабудою. Вони ретельно оглянули візок і пересвідчилися, що навіть коли їм вдасться витягти його на дорогу, він уже ніколи не зрушить з місця. Осі вже нікуди не годилися, а колесо, яке відпало, розлетілося на друзки. Штур закинув поводи коневі на спину, а тоді взяв його за вуздечку, підхопивши вільною рукою клітку з переполоханою пташкою. Ходімо, кинув він Крутові, — До найближчого містечка миль п'ять чи шість, і нам треба добутися туди якнайскоріше. Тож не барися. А жаба? стурбовано запитав Кріт, тільки но вони вийшли на шосе. Як же ми покинемо його тут посеред дороги? Він же зовсім ошалів, це небезпечно. а ну як налетить іще якась потвора. Оближ із тим жабою, сердито відрубав щур. Годі про нього. Вони відійшли не так і далеко, коли позаду почулося тупотіння. Жаба біг за ними і, наздогнавши, просунув лапку під лікоть одному і другому. Він усе ще важко дихав і дивився кудись у порожнечу. Послухай, жабо, різко промовив щур, тільки не дістанемося до міста. Ти негайно підеш до поліцейської дільниці і довідаєшся, чи знають там щось про цей автомобіль. Кому він належить, і подаси скаргу. А потім сходиш до коваля чи колісника, хай притягнуть твій візок до міста і полагодять. Це забере трохи часу, але ж справа варта того. Ми з крутом підемо до готелю і наймемо кілька гарних кімнат. Да й зачекаємо, доки візок буде готовий, і ти прийдеш до тями. Поліцейська дільниця, скарга. Замріяно бурмотів жаба, щоб я скаржився на це прекрасне, божественне видиво, яке вшанувало мене своєю появою. лагодити той візок. Досить мені візків, не хочу ні бачити, ні чути більше про якісь там візки. Ой, щурику, ти не уявляєш, як я вдячний тобі, що ти погодився на цю подорож. Без тебе я б не поїхав і не побачив би цього. Тож просто казковий лебідь, сонячний промінь, удар блискавиці. Я ніколи не почув би того неземного звуку, ніколи не понюхав би того неповторного запаху. Все це тільки завдяки тобі, найкращий, мій друже. Щур тільки пересмикнув плечима. Бачиш, що діється. Кинув він Крутові через жабину голову. З ним усе ясно, а з мене досить, як тільки доплентаємо до міста, одразу ж підемо на вокзал, і якщо встигнемо на поїзд, повернемося на наш рідний берег ще сьогодні ввечері. Але начувайся, якщо коли-небудь ти ще покличеш мене у гості до цієї каторжної тварюки. Він зневажливо пирхнув і далі озивався вже тільки до крота. Прибувши до міста, вони рушили просто на станцію і залишили жабу в залі чекання другого класу, як багаж у камері схову, заплативши служникові два пенси, щоб він не спускав з того пильного ока. Потім відвели коня до стайні при готелі і найняли робітників, що притягли візок разом з усім манаттям. Нарешті тихохідний поїзд привіз їх до станції неподалік від терема жаб. Очманілий жаба спав на ходу, друзі довели його до самих дверей, потім затягли у дім і воліли ключниці нагодувати господаря, роздягнути і укласти в постіль, тоді вивели з-під навісу свого човна і попливли вниз по річці додому. Була вже пізня година, коли вони, на превелику щурову радість і втіху, сіли вечеряти у затишній вітальні над річкою. На завтра кріт устав пізно і майже весь день пробайдикував. Тільки надвечір він вирядився на берег порибалити. Тут його і знайшов щур, котрий зранку вештався по сусідах з відвідинами та балачками, а тепер шукав приятеля повсюди. Чув новину, мовив щур. На всьому прибережжі тільки про це й говорять. Жаба сьогодні вранці першим поїздом подався до міста і замовив там автомобіль, найбільший. І найдорожчий. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.